цей об'єкт з'явився як один із об'єктів мережі закладів культури. Місце спілкування художників, місце презентації, місце виставок, на які ходили кременчужани, гості міста, яке завжди збирало творчу інтелігенцію міста Кременчука. Щоб вас це вдавалося, було багато відвідувачів, було багато художників. Ну, звичайно, щоб це приміщення було храмом мистецтва. Вражена тим, які зробили ремонт в галереї. Це зовсім нова галерея. Сюди приємно зайти. Це, ну, дійсно якесь європейське вже враження. І така скарбничка, яку ми вже набули.